Сім мільйонів землян об'єднуються в одне ціле. Під прапором надзвичайної музики. Virus Music з гордістю приєднує Київ до мережі. Bastille Trans 550 Invasion. Армін Ван Бюрен. Маркус Шульц. Cosmic Gate. Mad Soul. Omnia. Шон Тайес. Тайди. Bastille Trans 550 Invasion. Вперше в Україні. 10 березня. Київ. МВЦ. Купуй квитки на vidticket.com.ua. Virus Music. Мріємо разом.